Микола Азаров їде по газ до Норвегії, де зустрінеться з королем та прем'єр-міністром країни, а також із керівниками норвезьких енергетичних компаній. За підсумками візиту планують підписати низки міждержавних документів. Норвегія – один із найбільших експортерів природного газу в Європі. У січні 2012-го країна вже пропонувала Україні блакитне паливо власного видобутку. У таких поставках зацікавлені норвезькі підприємства. Про це заявляв речник Міністерства енергетики країни Інгмар Сундстрем у січні 2012-го. Він додав, що запаси блакитного палива у сховищах Норвегії дозволять поставляти газ на максимально пільгових умовах. Зараз треба швидко реалізувати всі можливості по диверсифікації маршрутів і джерел постачання газу. І ефект від цього буде, я думаю, досить швидкий. Чи лише 2, 3, 4 маршрути постачання газу можуть нас обезпечити і зміцнити енергетичну безпеку України.